Без вхідних дверей і з купою тарганів у квартирі п'ятиповерхівки живе пенсіонер у Кропивницькому. Його житло ущент завалене сміттям. Сусіди кажуть, чоловік має дві вищі освіти, а пустився берега після смерті дружини. Кілька років поспіль він зносить в оселю на третьому поверсі мотлух. Інші потерпають, але припинити це не можуть. Більше розкаже наша Лілія Кучерга. Анатолію Андрійовичу 77. За останні кілька років свою двокімнатну квартиру перетворив на смітник. Тим не менш, умови проживання вважає пристойними. А ви не знаєте, в яких умовах ви проживаєте? Поки нормально. Улітку у квартирі пенсіонера сталася пожежа, розповідає його сусідка. А ще скаржиться, таргани з оселі кропивничанина розселилися по всьому будинку. Жінка розповіла, дідусь має дочок, проте ті йому не допомагають. По ідеї у нього є дві дочери, але я їх ніколи не бачила, тому я вам нічого сказати про них не можу. Раніше тут був порядок, тут була у нього жена, жінка була, все, а потім от це ж... Єдину допомогу нині пенсіонер отримує від волонтерів. Почали передавати продукти, потім вона говорить, що я, якщо чесно, це як би добре, але мені негде готувати. І вже ми почали возити готову їду. Аргумент, чого вони їдуть к нам, або далі, ну, в спеціальну службу, що дочки будуть проти. Соцпрацівники літнім кропивничанином не опікуються, констатує директор терцентру соцобслуговування Подільського району Василь Гуцу. Про критичну ситуацію знає. Ніхто в територіальний центр не звертався, ні його сусіди, ні його родичі. Територіальний центр не може просто сам ходити і збирати таких людей і втручатись в їхнє життя. Керівник територіального центру наголошує, допомагати старенькому готові вже зараз. Проте чекають згоди від самого Анатолія Андрійовича або заяви від його родичів. Без цих документів підтримати діда не зможуть. Лілія Кочерга, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.